Здатність мобілізувати українців для відсічі російській агресії та курс на повернення окупованих територій Криму і Донбасу. Це ті головні аргументи, на які зважав Меджліс, коли вирішив підтримати Петра Порошенка на виборах президента 31 березня. Про це розповіли лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв та голова Меджлісу Рефат Чубаров. Кажуть, в більшості кандидатів у президенти немає програми відновлення територіальної цілісності України. Вони навіть не згадують про повернення окупованих територій, і таких кандидатів кримсько-татарський народ не може підтримати. Ми исходили з того, що Порошенко став президентом в той ситуації, коли практически армии не было. Страна была в опасности. В этой сложной ситуации наша страна во главе с Порошенко все-таки удалось отстоять нашу независимость, укрепить армию. Сейчас наша армия, по сообщениям разных рейтингов, находится в 17 месте по своей потужности, по своей боевой мощи. Члени Меджлісу, виходячи з бажання здійснити свій внесок в мобілізацію українського суспільства в ході підготовки і проведення чергових виборів президента України 31 березня 2019 року, вони і прийняли рішення висловити підтримку діючому президенту України Петру Порошенку і закликати громадян України в ході виборів 31 березня 2019 року підтримати голосуванням кандидатуру Петра Порошенка на обрання президентом України на новий термін повноважень.